запису 72-го епізоду подкасту з інформаційної безпеки Security Team. А сьогодні 16 листопада. Важне об'явлення. Так. День зв'язку. А, сьогодні день зв'язку. Вітаємо всіх причетних. Вітаємо Костянтина з нами. Доброго вечора. У ролі котика. Котик. У нас сьогодні в гостях котик Буркотик. Так, такий гарний, фаненький. Цікавенький. Я щось дуже чую вас не дуже. Спробуйте звук трохи додати. Ну так чую, але так не дуже. Мене добре чутно? Да, дуже навіть. О, оце я бачу щось покращення. Покраще. Ну давайте. Сьогодні з нами в гостях Костянтин, і він прийшов нам розповісти, як проходить. Мабуть, про конференцію. Так, як проходить підготовка до конференції з інформаційної безпеки Security... До конференції з інформаційної безпеки ЄСЖКОД-12, яка відбудеться... 25-26 ноября. 25-26 листопада, так. Костянтин, розкажіть нам, що це, де це, як це, чим це відрізняється від того, що було раніше? Шановна пані Аліса, щоб ви запитували ще, що це і де це і як це ви трошки лукали. Я не знаю. Але для нашої громади? Абсолютна більшість ваших слухачів дуже добре знає, що таке конференція ЄСЖКОН, бо це вже 12-та конференція в нас буде. Так, щоб бути таким скромним, скажу, що це доволі помітна подія щорічна у індустрії інформаційної безпеки українській. Вона, це подія, як ви всі прекрасно знаєте, переважно для тих людей, які вважають інформаційну та сайбербезпеку своєю професією, але також дуже багато колег, які просто цікавляться цією тематикою і приходять до нас. І ми дуже раді, що в нас підтримують наші партнери і старі, і нові, і старі-нові, і нові, які були старими, і дуже гарні у нас партнери, які нас завжди підтримують. Це у нас на сайті конференції, це їх можна всіх побачити, їхні чудові логотипчики і все таке. Власне, процес іде, як завжди, починається ця така трохи лихоманочка, десь за 2 тижні до початку конференції. Ну, тут без сюрпризів, все стабільно напружено, працюємо, офіс завалений різноманітним стафом, там пройти тяжкувато, але дуже чекаємо, коли вже почнеться конференція, і можна буде сісти десь тихенько в уголочку, в куточку, і трошки перепочити, поки будуть працювати волонтери, спікери, на стендах багато людей у нас буде, до речі. У нас цього року у Vendors Area буде дуже багато стендів, дуже цікавих, з багатенько сюрпризів, гарні дівчата, монітори на колесах, там будуть якісь розіграші, якісь призи. У нас вендори цього разу, може буде трошки тіснувато, але буде дуже-дуже цікаво і точно не скучно, точно. І ми бачимо по динаміці, з якою швидкістю ми роздаємо, продаємо, виписуємо квитки, то може буде і трошки менше людей, ніж минулого року. Але просторіше від цього не буде. Чомусь якось так у нас кожного року. У залах буде, може, просторіше трохи. Бо головний зал у нас там, де буде переклад, з перекладом, з перекладачами, з нашими, до речі, давніми добрими друзями, однодумцями Максимом Козобом і Ігорем Дубинським. Ну, вони, мабуть, найкращі професіонали на теренах колишнього Совка, ну, України точно, але ось у Східної Європи це, мабуть, такого професійного висококласного перекладу я... Навіть американці завжди роблять такі компліменти, кажуть. Так, тобто це буде зал А, і він буде дуже великий, там буде 2 проєктори, 2 екрани, паралельно буде йти з перекладом, буде дуже цікаво, у нас дуже цікаві гості, там можна
Чи може у вас які питання? Я можу балакати. Розкажи. Питання, ти розкажи, що нового. Там, про те, що буде два дня. Як діла, Маша? Родила. А, Маша, що нового? Та от родила. Що нового? Що нового? Ну, по-перше, як може я вже повторюся, це перший рік, коли ми проводимо конференцію у два дні. Буде перший день такий нібито як спіч. Для, ну, будуть люди виступати з якимись доповідями, презентаціями. А другий день він буде такий наче навчальний. Навчальний, тобто воркшопи якісь, там круглі столи і таке інше. А це перша така ключова відмінність. Друга ключова відмінність, що халяви більше не буде. Так от ми вирішили. Халяви не буде, бо професійні конференції, вони безкоштовні, ну, дуже-дуже рідко. А ті, які безкоштовні і належного високого рівня, це їх взагалі майже не буває. Тобто у всьому цивілізованому і не дуже цивілізованому світі продають квитки на такі заходи. І ті, хто каже, що працює в інформаційній безпеці, в нього немає грошей на раз на рік на конференцію професійно, де зберуться всі колеги, вибачте, не повірю. Бо так, або ви погано працюєте, або вам ви не заробляєте достатньо. Тобто ваш рівень професійний недостатній, і тоді вам, мабуть, теж треба трошки підучитися, а потім вже йти на конференцію. Ну, так, для може я когось... Для студентів є знижки, наскільки я вже... Не чую, Аліса. Для студентів є знижки. Так, для студентів там спеціальна ціна, вона десь на процентів 60 нижча за стандартну. Але ті, хто ще не встиг придбати квитка, може стикнутися з неприємним сюрпризом, бо квитків менше і менше і менше, а бажаючих все більше і більше і більше. До речі, ми і за безготівковим розрахунком продаємо, і тут щось мені підказує, щось звертаються потроху. За готівку хочуть на конференцію прийти купувати, але ми ще не впевнені, чи буде така опція наявна. Во! Але покупайте на сайті. Чорний кеш, це, чорний, ну, кеш, може воно якось добре, але чорний біткоін. Але якось не хочеться поки що. Ось. Що, а це правда, що там буде Ілля? Ну, це ти вже, це якийсь інсайт такий. Я не знаю, я цим не займаюся, але щось таке чув. Та ти вже на Фейсбуку там уже. Обговорення на Фейсбуці йде усю, чи правду. Чи будуть її пиляти, чи будуть її гнути, чи будуть її розбивати? Ну, це інтрига. Але... І зачем вона там? Головне, зачем? Якщо її допруть до приміщення, де проводиться конференція, то, мабуть, вона там буде. А от... Ти хочеш сказати, що спеціалісти з IT-безпеки настільки хілі? Є різні люди у нас. Офігеть. Значить, беремо ліску, коротше, їдемо за Кирі. Що ще Костя може нам розказати, щоб не болить контору? А що там з CTF? CTF, так, буде CTF. Буде CTF, причому він там з тиром щось там мені... Я нічого не знаю про CTF взагалі. Тобто там все так зашифровано. Такі там оці інтриги, оці ж условні... сигнали там, ну, я нічого не знаю про це взагалі. Я знаю, що лише він буде. Тому що я читала і бачила, участь зможуть прийняти тільки люди, які безпосередньо присутні на конференції. Так. І з того, що я зрозуміла, в перший день буде змагання, на другий день будуть розповідати, що як, з чим подавалося і як це можна було. Ну, щодо останнього, не впевнений, бо це була така ідея, але чи буде вона реалізована, це не факт. Тобто, типу, фокусник розкриває свої секрети, ну, це не знаю, чи доцільно таке проводити, чи захочуть організатори цього CTF все це робити. Але можливо, тобто... А призи, які? Який приз головний?
Ну, ми тут теж без несподіванок, ми щось таке, останні якісь новинки від Apple даруємо, ну такі звичайнісінькі айфончик 7, нічого особливого. Зовсім. Так, по-скромничку. Так, ну таке, ну це традиційно, у нас така, дуже багата конференція. У нас буде к нему важний аддон. Черенок от лопати. Ну ти прив'язуєш iPhone 7 черенок і можна грядку скапувати. Нормально? Ні, Андрій. Там получше є аксесуар, новий варіант цих AirPods з сабвуфером. Робіть, що хочете з тим айфоном, виграйте його. Там будуть ще, мабуть, напевно, що будуть якісь ще призи за друге і третє, хоча, ну, не знаю. Завжди так було у нас, було ну, нормальний подарунок за перше місце, і трохи простіше за друге, там третє. Так, може наші якісь партнери будуть ще додатково. За третє будуть медикаменти, щоб від серця там... А за третє будуть бити, да? Ні, але фішка не в цьому. Головна фішка в тому, що усі ті хлопці, які традиційно в Україні на всіх конференціях беруть, забирають, приходять, набігають своєю командою і в одні ворота забирають усі призи, то тут їх може спіткати зла невдача. Бо конкурси, наскільки я так з чуток розумію, вони задумувалися якось так, щоб оці традиційні сітієфніки, оці наші великі і дуже відомі хлопці, які там лівою рукою беруть усі призи з гри, загрібають і йдуть. Їм буде тяжело, так? Да? Їм буде тяжело. Ну, їм буде незвично. Ага, як да. Мінімум вони будуть трохи здивовані, а може і не трохи здивовані, так? Але разом з тим, там буде, я так розумію, дуже якось там багато-багато різних рівнів етапів. Може я там, мене Стиран за це приб'є, бо... але я нічого не знаю, я так, свої здогадки. Я, кажется, понял, зачем гиря нужна. Ні, гіря — це для другого, для другого нужна. Що ти палиш, Логін? От що ти палиш? Хай хлопці думають, що ти... гантелями треба приходити там, чи може со штангами. Тобто тут буде така інтрига, що, ну, власне, жоден з CTF-ів в Україні нічого подобного ще не бачив. Тобто такого CTF-у не було, і це буде справжня натуральна інформаційна безпека. Інформаційна війна буде внутрішня, ігра така. Що цікаво, що ще до того, як ми заанонсували сам факт ЄФА і де на ньому можна зареєструватися. Аліска, ти з нами? Ще вона з нами, просто там є момент. Ага. Тобто ще до початку анонсу, до того, як ми, власне, сказали, ось дивіться, ось тут реєструйтеся, там вже кілька людей зареєструвалося. Тобто це етап нуль. Знайди місце, де можна зареєструватися на CTF. Да. Ну, так. Розхач, де CTF вообще і куди йти. Ну, щось таке. Тобто... А от про індивідуальний зачет, що ти можеш сказати? Нічого. Ну, власне, там, правилам заборонена командна гра, і за цим будуть слідкувати, і слідкувати уважно. І якщо хтось буде на цьому спійманий, миттєва дискваліфікація без всяких жовтих карток. Тобто хлопці... Розстріл сразу, сразу розстріл. Попереджаю, ніякої командної гри, це... Можна буде відслідкувати, і це буде відслідковано. Бо у нас геймерські дуже професійні хлопці, досвідчені, і їх не надуриш так просто. Якщо вам це вдасться, то дай вам Бог. То вам то, ну ви попробуйте, да. В будь-якому разі приз буде один, єдиний за перше місце. Один iPhone 7. Єдине, що ми не визначилися з кольором. Це його получить не команда, а один чоловік. Так, одна людина. Одна людина прийде, тобто діліть, пиліть. Якщо ви надурите судді і командою щось візьмете, то не виходьте туди толпою. Приз один. Що треба робити зараз нашим слухачам? Щоб у них було щастя. Ну,
треба приходити на конференцію, купувати білети і приходити на конференцію. Для цього треба дуже просто це зробити, піти на сайт конференції 12.usgcon.org і там реєстрація, кнопочку натискаєш і йдеш, купляєш білета. Він, до речі, порівняно з... Вибачте. Купувати квитка, і він порівняно не дуже дорогий, а якщо порівнювати з якимись лондонськими конференціями, чи європейськими, то практично безкоштовно. 350 фунтів, какой-то нідерський білет, короче, в один зал пускають, не кормять, короче, жесть. А потом еще, блин, палкой выгоняют, бьют по голове, понимаешь? Тобто у нас буде, до речі, дуже непогане харчування цього разу. В окремій великій залі на другому поверсі. Тобто комфортно буде дуже тим, хто придбав квитка і прийшов на SGCon, і може ще виграти у конкурсі CTF iPhone 7. І поспілкуватися з цікавими людьми, і послухати дуже цікавих спікерів. До речі, я от хочу, може, буквально на такому форматі, як кілька секунд, швиденько розповісти виключно для слухачів вашого подкасту про спікерів, які будуть виступати, і буквально по кілька секунд. Так, а я коли про кого пам'ятаю, буду розповідати, про кого ні, Андрій мені може допоможе, так? Легко. Тобто, ось спікери, так, Ібрагім Халіл Сарухан. Дуже цікавенний хлопець з Туреччини. Він там, у нього куча фірм. Він викладає у кількох університетів у себе вдома у Стамбулі. Він отримує гранти уряду Туреччини. Він отримує гранти уряду Євросоюзу, Єврокомісії. Він такий дуже активний, він дуже багато знає. Він і пентести у нього, і аудити, і навчання. І щось там, дослідження, research там якісь, він, ну, такий, людина-оркестр, ну, дуже-дуже повинна бути цікава, і ще в другий день у нього ще воркшоп буде, і той воркшоп, він взагалі така, може, не дуже унікальна, але дуже цікава штука, він вам 10 хвилин розповідає завдання, потім ще хвилин 15 про тулзи, які використовуються, і взагалі там більше години, під його там керівництвом, наглядом, люди будуть просто на воркшопі робити форенсик, робити розслідування, розбирати, шукати там, ну, розслідування проводити. Ну, обіцяю, це буде дуже цікаво. Тобто на другий день потрібно бути зі своїми лептопами. А хто? У нас хтось ходить з цим папірцем? У нас по 2-3 девайси у кожної конференції. У нас, власне, інформаційна безпека. Як це? Значить, в этом году хто на воркшоп заказували ручек і блокнотів. Ні, не буде. У нас не буде ручек і блокнотів. Так, бо це анахронізм. Це анахронізм. Да. А я люблю ручки та... А я люблю ваші ручки та ваші блокноти. Ми тобі зробимо. Ну, окремо. Але тепер айфон і Android. Ну, я люблю ці анахронізми, мені треба потримати в руках. Ручки і блокноти – це класно. І іноді удобно. Навіть якщо у тебе в сумці ноутбук, планшет і телефон. Будуть у нас стікери за те. Стікери? Так. Mm-hmm. На лептоп, на телефон, на лоба, на що хочеш. Репай, що? Я лептопко. Хто ще там? Так, у нас ще Аарон Люо, це хлопець такий цікавий з Ізраїля, він буде розповідати, як дрони можна будувати. Ну, це така трендова така штука, цікава, зараз дуже популярна у світі. Так, у нас буде перший заступник голови Держспецзв'язку Олександр Чаузов. Що він там буде розповідати, я не пам'ятаю, як саме, бо там щось дуже таке, воно важке, тяжке і дуже офіційна назва. Але так неформально, ну, запрошувався він для того, щоб, ну, власне, поспілкуватися з колегами не з державного сектору, а в реал секторі, так? Ну, так, обмінятися думками і про е-декларування, то і про ті всі проблеми, і ще про щось. Ну, власне, там може доповіді буде там хвилин на 20, а потім можна буде навіть з ним поспілкуватися, ну, так, щось якісь питання задавати. Він людина дуже контактна.
дуже-дуже професійно, він знає усі-усі дрібнички, усі оцих усіх скандалів останніх часів, він обізнаний у цьому всьому. Ну, і людина легка, контактна, не пихата, така зовсім така демократична, дуже цікавий повинен бути виступ у нього. Далі Ігор Мальчинюк, це такий дуже крутий дядько, який нам на торішніх конференціях допомагав там модерувати потоки, і наш великий давній друг. І він, ну, але він дуже крутий, він про смарт-сіті, про ці всі розумні міста буде розповідати, теж буде цікаво. Олексій Барановський, це з КПІ, відомий, і він дуже легко, цікаво розповідає якісь речі. Щось, наскільки я пам'ятаю, він буде там сертифікація чи навчання деякі. Про новообучення, інформаційна безпечність. У нього дуже цікавий підхід такий розповідати. Його, ну, цікаво просто слухати. Ну, Назара Тимошика, що ти там? Назара Тимошика повинні всі давно знати, бо він майже кожної конференції у нас виступає. Це керівник ОВАС Львів, чаптер. ОВАС Львів, так. У нього там, я не пам'ятаю про що, але... Це людина зі спочатку часу? Амазон АВС, From Zero to Hero. Щось там, китайська стіна, так. Володимир Гарбуз, не пам'ятаю, про що буде розповідати. Короче, це ОВАС Одеса. А, ОВАС. Це сайт Одеса. Вот, це там теж... Чувак, это реверсер клевый и вообще пентестер, и вообще обсек. Далее у нас Александра Голдушевська, це перше, виступає у нас. Вона буде про страхування ризиків розповідати у інформаційній безпеці. Ну, щось пов'язане з страхування інформації, щось таке. Ну, така тема цікавенька, може, багатьом буде, може, цікаво, але це більш до бізнесу, ніж до технічної сторони. Anyway, ну, цікаво, так. Мартін Лі – це technical lead Cisco Talos. Talos – це такий окремий підрозділ Cisco, який займається, власне, загрозами, ресерчем у цій сфері, наскільки я зрозумів. Тобто, Talos – це... У андеграунді вони там... Це фактичне ядро всіх продуктів безпечності Cisco. Тобто... Все сигнатуры, короче, все, вся аналитика — это Talos. Ну, так что у них все стекается, вся информация, они обрабатывают и как бы делают там какие-то там сигнатуры, базы данных обновляют и так далее. Ну, большой, там, большая автономная контора внутри Cisco. Тобто, буде однозначно цікаво. Далі у нас, дивіться, теж новий спікер, раніше у нас не виступав, це Нестор Дубневич. Це юрист з відомої юридичної компанії. До речі, я сьогодні новини про неї щось читав, вона там не пам'ятаю, але читав. Тобто у нього дуже цікава інформація у чисто юридичній площині. Там щось, як юридично оцінювати певні дії чи не дії, чи оці так звані білі хакери, не білі, як розслідування, як у судах, як оце адвокат. Як юристи працюють по справах з кібербезпеки, з інформаційної безпеки. Це унікальний контент, він ніде раніше цієї доповіді не було. Це писалося виключно під USGCon 12. Багато вже на попередніх конференціях ми людей запитували. Ну, тобто є попит на такого роду виступи, тому ми запросили і... А ты знаешь, Костя, что USGCon 12 — это первый ивент в Украине по информационной безопасности, который длится больше одного дня? Можливо, я не знаю. А что, есть еще какие-то ивенты, как в USGCon? Нету. Окей. Окей. Так, а что, далее поехали. А что там за автопати? Автопати — це ж ключовий сообщення в скайпі, в фейсбуці. Так що ж там з автопаті? Автопаті буде однозначно. Може, конференції не буде, але автопаті точно. Костя, скажи про формат. Тобто ми не наливаємо всім. Ні, формат звичайний, як завжди.
Формат такий, як завжди, хлопці. Тобто приходиш, сам за себе платиш, скільки вип'єш, все твоє. Можеш Аліску пригостити, вона вип'є теж. Так, я дуже-дуже за. Можете її пригостити. А скільки буде? Це буде, ми ще не визначили точне місце, це буде звичайний паб. Якщо ти прийдеш і в бармена випросиш скидку, то будь ласка. Знижку. Що ще ти хочеш знати про автопаб? Я не знаю, танці на столах, там, дівчата з будіартом. Чому не треба на другий день приходити на конференції, можуть собі дозволити і боді-арт, і танці на столах, і до ранку, і, мабуть, караоке. Да. І що? Я жодно... якщо хлопці, які займаються інформаційною безпекою, будуть співати в караоке, я думаю, в мене буде... Колапс. В російській це розрив шаблона. Так, і обов'язковий составляющий буде 300 секунд з логіном, да. Мене вже забанили в Ютубі. В Фейсбуці ще не забанили. Ну я чувствую, що завтра утром точно в Фейсбуці вже забанили. Ще якісь питання в нас є? Ну я ще про спікеру. А, ще спікери, так, пан Сімчин. Сергій Смітієнко, Хантер, ну це логін. Ну, Смітієнко, я знаю багато років. Він, здається, буде розповідати щось про Мірай. Так, да, про Мірай, він, як би, там сьогодні проснувся, сказав, що, блін, треба уточнити. У нас два, на самом деле, предыдущих спікера. Это Артем Карпинский. И Сергей Смитиенко. Вот Сергей Смитиенко будет рассказывать про Мирай. Как он замечательно ломает камеры CCTV-шные и потом досит всех. Ну, Мірай, це зараз популярна тема взагалі. Це Android Botnet такий собі. Не дуже новенький, але такий... Android Botnet. На GitHub ісходники виложені. Ісходники то є, але він, незважаючи на це, працює аж гайшу. Ми про це говорили. Чому ці... Короче, а як ісходники українською буде? На самом деле, про Сережу я можу сказати більше. Початковий, напевно, початковий код. Ну, Аліса, ти як от подкаст, як скажеш от зараз, так воно і буде. Буде початковий код. Сергій – це секретний боєць нашого фронту. Вихідний. А що, кстати, ще ніхто не попілив какой-нибудь грант по созданию української IT-термінології? Ой, після міжповерхової дротохіта пупорізка. Это вы, так сказать, так официально утвержденной химической украинской терминологией не сталкивались. Шлопака натисни. Шлопак, знаешь? Да вы почитайте НДТЗІ, и там дуже-дуже багато для себе новенького знает. Так вот, Сергей Смитиенко, он в телекомах нашей страны работает с самых там начал. Вітаємо його зі святом. Да, вот. Ми поздравляємо Сергія Смітієнка з Днем Связи. Вот. І как бы з багатішим опытом защиты от DDoS-атак на решениях из говна и палок. То есть на чем угодно может поднять любую анти-DDoS-систему, короче, в общем, слушает. Цікавий спікер, так ти хотів? Да, да. Ну, Тіма Карпінський, так, мабуть, усі знають, але скажу, що це людина шоу. Ну, то, що він дуже-дуже багато знає, розуміє і вміє зі світу андеграунду, і то, мабуть, усі вже здогадалися. Ну, і це буде запальне шоу в будь-якому випадку. В минулому році після його... Нічого не розумієте у експлойтах, інжинксах і ботнетах, це все одно приходьте, там буде весело. Минулого року після його виступу до мене підійшов хлопець і сказав: ну я бачу, ви тут з хлопцями добре спілкуєтесь, а скажіть, я можу стати учнем Карпінського? Падаваном, да? Так, продовжайте. Я тоді дуже швиденько, коротенько про інших спікерів, у нас їх так багатенько. Микола Коваль, генеральний директор компанії SysCentrum, не знаю, як вона вірна абревіатура читається, але
на його виступах завжди дуже-дуже багато людей, і потім ще після закінчення виступу йому не дають проходу, він щось буде Україна, щось війна проти України, на цю тему буде виступ, і він практик, він займається там практичним захистом, розслідуванням інцидентів, реагуванням на інциденти, він керівник першого приватного СЕРТ в Україні, тобто, ну, людина цікава, досвід, хоч і незважаючи на те, що він доволі молода людина, він дуже досвідчений вже в своєму сфері, і, ну, багато людей дуже на нього іде, і не пожалкуєте. Володимир Ткаченко, ну, це наш колега з команди організаторів, він буде проводити круглий стіл у другий день, я не пам'ятаю його точно назву, в програмі можна подивитися, ну, там теж дуже багато людей проходить до нього, але та вже трошки інша публіка там у нього збирається, бо там такі якісь більш бізнесові такі кейси і все таке інше. Євген Пілянкевич, це, Андрюха, мабуть, ти. Ой, це гарний хлопець. Розробляти всі там API для використання end-to-end шифрування в браузерах і мобільних платформах. Достатньо крута прогресивна контора. Все open source у них, то есть будет достаточно много всякой информации, очень полезной. Ось, дивися, Олексій Місник, це хлопець, який у CertQA працював, так? Ну добре, послухаємо, нічого не... Ну я чую, а про що він буде розповідати цього разу? Про флешки. А, знову рабардаки? Ну там, так, не тільки, там в Одінсі, короче, там типа... Целая пачка всевозможных атак на USB. То есть будет практика, типа там будут флешки раздаваться, ну не раздаваться, а даваться на время. Вот. И ты сможешь там запачить флешку, которая сможет там, я не знаю, эксплойт запустить. Чекайте. На конференции с информационной безопасности мне будут давать какую-то флешку, пустую. А ты ее будешь сама делать так, чтобы она была злая и, короче, хачила любой компьютер. Да. А ты гарантия того, что у тебя флешка не спалит мне... Я тебе отвечаю. Но! Гарантия логин. Уже страшно звучит. Значит, не верьте никому. Кроме меня, конечно. Про Місника дуже добре розповів. Дякую вам. У нас ще Адам Брюнер і Адріан Трандефір, це два хлопці з FireEye, нашого вельмишановного генерального партнера. Але вони нічого не будуть про свою фірму розповідати, вони будуть розповідати про цікаві речі з, я так розумію, з сферу research, investigation, forensic і дуже багато. Я обох їх знаю ще по сайту, вони там працювали. Адам, здається, мені американець, якщо я не помиляюся, Адріан з Бухарест. І обох, ну, одного більше знаю, другий менше знаю. Дуже досвідчені хлопці, дуже довго працюють у сфері. І якщо їх хорошенько так труханути, так вони за келихом, так. До речі, Адріан мені розповідав, Андрюха мені не вірив, каже мені, Адріан, ну якось за чаркою теж. Каже, що у Румунії, згідно румунського законодавства, навіть самий факт того, що у тебе на комп'ютері є шкідлива програма, тобто ти не використовуєш, не розповсюджуєш, не продаєш, не застосовуєш, нічого, вона в тебе просто є. Це склад кримінального злочину. Тобто, ну, не знаю, можете його перепитати. І ще про трьох людей хочу розповісти, ну, коротенько. Месуд Кючук. Це офіцер Офісу зв'язку НАТО в Україні, він розповість, як НАТО, яким саме чином НАТО допомагає Україні в нашій гібридній війні. Ну там теж щось таке розкаже, може хтось уже чув, щось бачив у новинах, а хтось може і не чув, а не знає про те, як НАТО співпрацює з Україною, з якими службами вони співпрацюють, з СБУ, чи з Міноборони, чи з поліцією, чи з ким, як. Ось він оце все вам розповість. Також у нас буде з Держспецзв'язку Мялковський Данило Владиславович. Він буде разом з Олександром Чаузовим, з першим заступником голови. У них така нібито співдоповідь разом.
І у нас ще буде один з керівників CERC.UA, це Ходинцев Микола. Це у нього посада звучить як перший заступник Державного центру кіберзахисту. Ну, це вони у складі Держспецзв'язку. Оце коротенько про усіх спікерів, які є на даний момент, але є іще один, якого ще нема на сайті. І слухачі можуть просто зараз про це знати. Це буде у нас Андрій. Це буде хлопець, який розповість. Дмитрий Дєрдічук, да? Діодір, ще раз. Дмитрий Дєрдічук. Дєрдічук. Да. Дєрдічук, да. Він розповість, як вибрати пентестову компанію і не помилитися. Дайте я вгадаю, яка компанія буде на першому місці. Ні. Я так розумію, що співорганізатор конференції ЖКОН 12 там не буде згадуватися. Як взагалі не повинна згадуватися жодна компанія. І ми наголошували багато раз на це і наголошували. У нас, в принципі, запрещені комерційні доклади. Хто порушить правила, ми не будемо хватати за руки на конференції, але ми вже ніколи вас не запросимо. Так, хто порушить правила, того хватати на конференції не будуть, але будуть хватати на авторпаті. Ми запросили ще кілька співробітників зі Служби безпеки України, які профільні підрозділи, які займаються кіберзлочинами. Ну, подожди, ти неправильно розказуєш. Якщо щось не так... Значить, випишіть мені 9 білетів. Що значить запросили? А ні, самі То хлопці чемно просили, будь ласка, у нас така цікава конференція. Ми хочемо прийти, але у нас немає грошей, ви знаєте, як ми погано живемо. Ви розумієте, у студентів? Ну, ми пішли на зустріч, не так, щоб роздавали їх там якось там наліво-направо, але в нас є певна квота від організаторів, ми там якихось людей запрошуємо, бо не треба, ну, ця спільнота наша, вона відкрита для будь-кого. То, що ми тут цього разу продаємо білети, ну, це не має бути якоюсь перепоною суттєвою, але... Якщо ви отримали безплатний білет, це значить, що за нього хтось заплатив. Саме так. Тобто, і, скоріш за все, це за звук заплатили організатори. Либо організатори, либо спонсори, либо посетителі. Ну, організатори, я розумію, це ми, які якось... залучають якісь кошти, просять якихось партнерів наших, будь ласка, дайте нам трошки грошей, щоб ми провели конференцію, покрити наші витрати, щоб у нас все було гарненько, як завжди, а може і краще, ніж завжди. Тарас, у тебе є якісь питання? Я, мабуть, вже трошки притомив вас. Да, будуть гарні незаміжні дівчата. О, да. Будуть. Так. Ну, потім виріжеш. Добре, Костянтин, про Tips of the Day. Приходьте на ЮЖКОН 12. Хто не несподівано! Хто не був, той буде, хто був, той не забуде. Дякую, Костянтин. Спасибо. Ми були дуже раді. Спасибо, дякую, за запросили. Все, бувайте. Костянтин, дуже дякуємо, бувайте. Па-па. Спасибо.